Команда «Сокіл» села Садове Гощанського району стала переможцем традиційної відкритої зимової першості рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. У фіналі вона перемогла рівненський «Хімік» 2-0. Цікаво, що ці ж суперники зустрічалися у фіналі і торік, і тоді теж сильнішим виявився «Сокіл». Команда другий рік поспіль виграє цей турнір. Знаємо один одного дуже багато. Разом виступали в різних чемпіонатах і ще з самого дитинства, можна сказати, з багатьма хлопцями із Вереса, із всіма. Дружній колектив, дружня взагалі компанія. Насамперед, скажу вам чесно, дякуючи Олександру Гайдуку, який зібрав нас. Сам турнір був в цьому році складний. Були дуже хороші команди, які давали і показували, як кажуть, хорошу ігру. Я хочу так відмітити команду Дядьковичі 93. Хороша, дуже команда була, дуже з неї важко пробитися нам до полуфіналу і до фіналу в такому плані. Ну і хочу сказати за чемпіона «Хімік», що дуже хороша команда, але ми змогли їх переіграти і показати достойну ігру як чемпіона міста нашого рівного. Третє місце у вихованців спортшколи «Верес», які у серії післяматчевих пенальті обіграли рівненську «Славію». Загалом турнір тривав майже 2 місяці. Участь в ньому брало 35 команд з 6 районів області. Велика кількість команд. Це приємно, що приймають команди участь в нашому турнірі пам'яті колишнього видатного нашого тренера Володимира Андрійовича Шморгуна. Друге, це що омолодження команд. Велике омолодження команд, наших досвідчених команд. В першу чергу це сьогоднішній фінал показав. Ви бачили, що молодші гравці дуже стараються, щоб попасти в основу своїх колективів. І вже перша несподіванка, що «Славія» не змогла вибороти третє місце, а поступилася по пенальті амбітній команді «Верес 93». Я думаю, що цей турнір, який у нас традиційний, надасть їм наснаги успішно виступити і в літніх змаганнях чемпіонату області, першості області, в районних змаганнях, міських змаганнях. А вже наступного дня на гаррових полях Рівного стартували 2 інші пересезонні турніри – обласний меморіал Шморгуна, а також Кубок Федерацій. Участь в цих змаганнях бере відповідно 14 та 15 колективів.